Громадська організація «Автоєвросила» – це єдина громадська організація в державі, яка є однією великою родиною. Сьогодні ми дізналися, що одного з наших активістів з Хмельниччини, у сина, який знаходиться на зборах по боксу у Харкові, день народження. Хлопцю виповнюється 13 років. Жодна дитина в нашій родині не повинна оставатись без подарунку. Є така, може знаєш, організація «Автоєвросила», в якій состоїть твій тіст. Ми знали, що у тебе сьогодні день народження. Мы как одна большая семья, тебе лично, как нашему ребенку, можно сказать, желаем счастья, здоровья, благополучия, успехов тебе в своей спортивной карьере, чтобы ты достигал тех результатов, которых ты хочешь, и больше. Олимпиад тебе с победами и держи удар. Молодец, поздравляю. Поздравляю. Тебе тортики с братвой поделишься. Это тебе спортивные часы. Спасибо. Чтобы ты... Шел в ногу со временем. И флаг нашей организации. Приедешь домой, батя на машину повесишь. Ну и углеводиков обязательно. С пацанами поделишься.